Не малюнок, а екопорятунок. У столиці створили перший екологічний мурал, який нібито очищає повітря. Принаймні, так стверджують його творці. Стінопис виконаний спеціальною фарбою, яка поглинає шкідливі речовини. Мета цього вуличного малюнку – привернути увагу людей до проблеми з поліетиленовим сміттям. У чому ж особливості муралу, яким чином він очищає повітря та чи очищає взагалі, з'ясовувала наша журналістка Наталя Ткачук. Молода дівчина в поліетиленовій хустинці – це Анастасія. Вона 19-річна художниця і авторка нового муралу у Києві. З допомогою цього муралу я хотіла освітити проблему екології, тобто загрізненості з допомогою пластика або будь-яких інших відходів. Тому що, ну, мені здається, багато людей навіть не думають про те, наскільки на самом деле вреден пластик, як багато потребується часу на його переробку. І в цілому, що, може бути, не потрібно його всі використовувати. Створити арт-об'єкт дівчині запропонував один із американських брендів взуття. Він співпрацює з талановитою молоддю з різних куточків планети. В Україні та в Києві це перший мурал, але ці мурали створюються по всьому світі, де представлений конверс. Будь-то Малайзія, Африка, Польща, десь в Америці, вони будь-де представлені. Автори проєкту переконані, мурал щодня надихатиме киян на турботу про екологію. До того ж, він і сам очищає повітря, як 200 дерев, стверджують творці. Цей мурал створений за допомогою екологічних фарб, які поглинають вуглекислий газ. Коли при нанесенні фарби, вона реагує, вступає в реакцію з вуглекислим газом і перетворюється на карбонат кальцію, що знову стає вапном у цьому процесі. Виробники переконують, у цій дивофарбі під впливом сонячних променів активізуються пігменти, що поглинають із повітря шкідливі речовини, перетворюють їх на безпечні нітрати і потім випаровують. В Еквадорі, здається, і у однієї з місцевих лікарень у котельні проводили заміри до нанесення фарби і після. І до нанесення фарби було 16 тисяч цих мікрочастинок, а після нанесення було 4800. Тобто вона справді очищає повітря. А от науковці у цих властивостях фарби сумніваються. Сам мурал гарний, але ось ця фарба, яка начебто очищує повітря під впливом сонячного світла, це просто екоспекуляція. Якщо щось буде поглинати вуглекислий газ, так, воно кудись його повинно поглинати. Є в школі така штука, вчать, як закон збереження маси. Якщо щось поглинулось десь, то десь повинно щось відкластися. Як би там не було, з появою цього кольорового муралу Київ заграв новими барвами. Стінопис не залишає байдужими ні киян, ні гостей столиці. Побачити графіті можна на вулиці Великій Васильківській. Наталія Ткачук, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».